На десятки мільйонів гривень завдали збитків ворожі обстріли міському комунальному підприємству «Миколаївводоканал». Мають місце і поточні ремонти та аварії як водогонів, так і каналізаційних мереж. В деяких районах міста працювати робітникам заважають обстріли. Через це ремонтні роботи затримуються. Мережі виходять з ладу на різних локаціях. Ділянки старих залізобетонних каналізаційних систем замінюють на нові – пластикові. Наразі проходить заміна пошкодженої ділянки труби міської каналізаційної мережі. Сталося провалля внаслідок газової корозії. На сьогоднішній момент ми провели першочергові дії, розчистили уражену ділянку. Та зараз проводяться ремонтні роботи з очистки лотка каналізації та подальшої заміни труби. Матеріал залізобетон, наразі вона буде замінюватися на трубу поліетиленову. Протяжність буде замінена 6 метрів, діаметр її 500 мм. Сподіваюся, що сьогодні роботи будуть завершені. Але ж ви самі розумієте, яка ситуація зараз у місті, тому це прериває наші ремонтні роботи. Коли по закінченню ремонтних робіт, до того моменту, коли буде зроблено благоустрій на цьому перехресті, тобто буде все заасфальтовано, до цього моменту там буде перенесна огорожа, тож ми звертаємося ще раз до водіїв, що під час руху були уважні. Від обстрілів окупанти нанесли нам збитків понад 20 мільйонів гривень, але ми не зупиняємося, ми продовжуємо виконувати свою роботу.